Цьому малюку всього 3 дні. Народився він із рідкісною патологією. Передня брюшна стінка не зарощена, має дефект. И кишечник практически плавал в околоплодной жидкости. Ему провели частичную пластику передней брюшной стенки с пришиванием пластикового мешка. Медики кажуть, малюка оперували 2 години. Незабаром на нього чекає ще одна операція. А поки що хлопчисько має трохи підрости. Брюшна полость розтягується, підвішується цей мішочок, і кишечник якби сам розтягує брюшну полость. Коли черевна порожнина збільшиться, хірурги вправлять туди весь кишківник. Далі хлопчика із реанімації переведуть до відділення. Там він пробуде ще за 2 місяці. Во-первых, ребенок симпатичный. И у него нет другой патологии, которая бы помешала ему быть счастливым в этой жизни. Если все пройдет благополучно, как у большинства таких детей, то в дальнейшем его жизнь может быть абсолютно безоблачной и полноценной. За словами Олександра Буяльського, малюк забезпечений усім необхідним. До нього навідуються тато та дядько. А матір поки ще в пологовому відділенні лікарні Мечникова. Галина Гусак, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».